Харківського обласного молодіжного турфестивалю «Молодь – майбутнє України», головна мета якого полягає в активізації молодіжного руху та розвитку сучасної молодіжної культури на Черкащині під егідою партії регіонів та її молодіжного крила Всеукраїнського молодіжного громадського об'єднання «Молоді регіони». Дозвольте вам представити членів журі нашого фестивалю. Мороз Віталій Віталійович, директор Тарасівського навчально-виховного комплексу. Пужанівська Анна Леонідівна, приватний підприємець. Кульбаченко Ольга Вікторівна, завідуюча методкабінетом відділу освіти районної державної адміністрації. Програму фестивалю розпочинає Юлія Загранична. Вона дарує вам пісню «Як у нас на Україні». Thank you.
і наступну пісню, яку вам дарує Марія. Вона називається «Арлекіна». Girls don't be like this. Few times been around that track, so it's
Детство. Так називається пісня, яку вам дарує Анастасія Бугаєнко. Пока весь город
Наступна пісня називається «Я бажаю вам добра». І дарує пісню «Любов, біда». Ти знаєш, вітрем і
ще одна пісня прозвучить у виконанні Вікторії, і вона називається «Пой, гітара». Звезди ночь розсипала, душу мені печалью трогая, ні любов не випала. Я гуляю одинока. Примерила одиночество.
на пісні у виконанні Тетяни Глущенко, яка називається «Річка». Come on.
«Волошкове поле» вам дарує Катерина Пащенко. Скажіть мені, будь ласка, молоді, палкі серця, про що можуть співати такі юні таланти? От про що? Про любов, правильно. Ось пісню «Люблю тебя» вам дарує Анна Шиманська. Дрем'язки мечти, я ухожу.
Шиманська. Thank you.
знову на сцені хореографічний колектив «Заморочки» «Rock and Roll». Yeah.
наступну пісню Таня дарує вам, і має вона назву «Батьки». Для вас, шановні батьки. Да-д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 а
Антон дарує вам, і написали її наші місцеві автори із села Вільховець. Музика Володимира Калевушка, слова Наталії Волощук. «Моя Україна». Фестивалю ми даруємо вам пісню «Музика рідного дому». Дніпрова хвиля синя,
струна. Для мене Україно, і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, крич мене знову. Шановні друзі, шановні колективи, на сьогодні тур обласний і місцевий «Молодь обирає майбутнє України». Тому сьогодні нагороджуються дипломами всі колективи наші. Найкраще виступали наші молоденькі хореографічні колектив «Заморочки»,
Також їм буде нагороджений диплом. Дипломом нагороджується Юля Загранична за участь у місцевому етапі турфестиваль міста Звенигородки 19 жовтня 2012 року. Таким же дипломом нагороджується Янкевич Марія за участь у місцевому етапі турфестиваль «Молодь. Майбутнє України». Таким же дипломом нагороджується Анастасія Бугаєнко за участь у місцевому етапі турфестивалю. Нагороджується Вікторія Косенко за участь у місцевому етапі «Молодь. Майбутнє України». Нагороджується Тетяна Глущенко. Нагороджується Катерина Пащенко за участь у місцевому етапі турфестивалю. Нагороджується Анна Шиманська за участь у місцевому етапі турфестивалю «Молодь. Майбутнє України». Нагороджується Тетяна Капуловська за участь у місцевому етапі «Молодь. Майбутнє України». Нагороджується Антон Тупчій за участь у місцевому етапі. Нагороджується хореографічний колектив «Заморочки» за участь у місцевому етапі турфестиваль «Молодь. Майбутнє України». Старша група. Представник, будь ласка. І таким же дипломом нагороджується молодша група «Заморочків». І на думку журі, в обласному турі «Молодь. Майбутнє України» буде приймати участь Анна Шиманська. Будь ласка. Дякуємо. Дякуємо журі. Дякуємо учасникам фестивалю «Молодь. Майбутнє України». Бажаємо всім вам. І вам, шановні учасники, вам, шановні глядачі, міцного-міцного здоров'я, чистого, мирного неба, достатку і добробуту у кожній родині. Хай вам щастить, хай вам здоровиться. До побачення! Вибачте, Валентин Дмитрович, вам слово. Так, швидко, я не можу так швидко відповідати все. Але я хочу що сказати. Мені дуже приємно бачити нашу молодь, яка дійсно вона здібна співати, відкриває свої таланти. От ми присвоїли, наче учасник один, я всіх би їх би забрав би десь вище туди, хай би там вони змагались. Всі добре участвували в сьогоднішньому дні. Я всім бажаю творчих успіхів на любій сцені, обласній, республіканській, вище. Тому давайте їх привітаємо всіх і побажаємо доброго. На цьому наша програма завершена. Дякуємо всім за увагу. До побачення.